Нормандська трійка ігнорує Зеленського. Чому Меркель, Макрон і Путін у форматі відеоконференції обговорили питання Донбасу повністю без нас? У той же час Кремль пропонує домовлятись із сепаратистами та стягує війська до кордону з Україною. Кого обираємо? Шокуючі результати до виборів у Верховну Раду України. Чому на Донеччині перемагає прихильник ДНР, а на Франківщині вибори узагалі під загрозою зриву? Усе найважливіше у четвер, 1 квітня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту «Львів мовчати не буде».